Спасибі вам, але, знаєте, я от дивлюся вже два сюжети поспіль і ловлю себе на думку, Фреймут ходить по кафе і готелях, а ще ніхто не заплакав. І Оля як почула і виправила ситуацію, коли зайшла у кафе «Білая дача». Дивимось. Ревізор у Ялті вдруге біля «Білої дачі». Різне, ви говорили про цей заклад. Зазвичай не надто приємне. Ходімо, перевіримо, розберемось. Добрий день. Як ваші справи? Душнувато у вас, та, дівчатка? От ваше личко я пригадую з минулого разу. Як вас звати? Нагадайте ще. Наталія Анатоліївна. Наталія Анатоліївна, ви були тут з того часу. Де всі? Де всі новий персонал? Люди міняються. Їх звільнили? Ні, їх не уволили, вони просто поміняли місце жительства, уїхали. Хтось просто уїхав, хтось змінив роботу. Тут такий тошнотворний запах якийсь. Так, а ось це морозильна камера. Риба і це тісто, вони просмердяться. Ви їх неправильно зберігаєте. Дуже багато овочів. Скажіть, будь ласка, це наше начальство. Я скажу обов'язково, я вас теж прошу сказати. Це жахіття. А тут страшні баняки. Боже мій, стільки часу мати відзнаку, то ж довіра людська, люди сюди приходили, залишали свої гроші. Невже не можна було за ці гроші купити нормальні баняки? Через мийку проходжу знайомою стажиною на іншу кухню, яка відкрита. Ось тут вже готові страви зберігаються. А ось тут, біля не зовсім свіжого прилавку, зберігаються овочі. І підлога слизька. Зараз наберу розгін, і я можу проїхати до цього мужчини. Вибачте. Бачите? Чому ви не вимиєте нормальну підлогу, дівчат? Мій, будь ласка, класичну карбонару. Составляючи нашої карбонари – це сливочний соус з грибами і беконом. Ми робимо її так, без сирого яйця. Зробіть так, як ви її робите, і попити мені просто чорну каву з боку з молоком. Дякую вам. Кручу макарони, роздивляюся і не бачу те, що хочу побачити. Просто окремо макарони, окремо сало, ніби у дитячому таборі. Нас таким годували з Радянського Союзу. Їсти не буду, бо бачила кухню. Ну що, поговоримо? Я зараз розмовляю з новими людьми. Це проблема Криму. Адже посезонне обслуговування, ви не встигаєте звикнутися до цього бізнесу, полюбити його і вкласти в нього душу. Цю відзнаку отримали ваші попередники. Вони працювали над нею. Враховуючи всі ваші суттєві недоліки, бруд і несмачну їжу, бо це саме те, що пишуть люди, рекомендувати «Білу дачу» у Ялті ревізор не може. До побачення. Було б через що плакати. Для вас так важливо було. Звісно. Я ж роботу в цьому заведенні. Я його люблю. І так вийшло не просто. А чому не гарно вийшло? Ви не задоволені? Не справедливо у вас так? Справедливо, мабуть. А ви як думаєте, правда? Можна я не буду? Пожалуйста. Я вас очень дуже не могу. Іон. Оля? Іона. Іона, так? Іона, чому не плачте, будь ласка? Як ти після того спиш спокійно, я не знаю. Я хочу запросити до нашої студії офіціанта з кафе «Білая дача», який розкаже, чого ж так гірко плакали дівчата. Зустрічайте Антон Кушнірук. Привіт, Тоша. Ольга Михайловна, у мене к вам такий вопрос. От зі сторони нас, ну, зі сторони мене. От ви така хрупка, красива жінка, да? От. И вы смогли обидеть такую же маленькую, хрупкую девушку, вот как Илона, которая работает в нашем заведении. Я вам за претензию. Ну, я не приходила сейчас... до Илоны в гости, я приходила в «Білую дачу». И то, что там была Илона, которая действительно эмоционально переживала крах «Білої дачі», это великий комплимент Илоне, але не приписывайте ей слезы вашей заслуги. А ви там працюєте, і ви не плакали. Хоча якби ви плакали з Ілоною, зараз я б вам сказала дякую за це. А чого ви не плакали? Тому що мене не було на той момент. Ви знаєте, що я хочу сказати? От лиц обслуживающего персоналу нашого заведення, да, було указано вами, що працюють там, ну, можна сказати, безсердечні люди. Безсердечні люди – це звідки ви це взяли? Я просто, можна, скажу зараз від...
лиц, да, в Белой даче. Мы очень любим это заведение. Мы очень стараемся сделать все, чтобы к нам приходили ви люди. Ви перетворили цей спасибо. Заклад у ваш гуртожиток. Спасибо вам большое, что вы приехали к нам первый раз, да, и дали нам табличку. К нам начали приходить люди, но когда вы ее забрали, они не перестали к нам ходить. Правильно, потому что мы даем людям то, что они хотят. Мы создаем для них эту атмосферу обслуживанием, общением с ними. У нас есть наши постоянные гости. И вы знаете, что я хочу вам сказать? Просто люди, не просто местные посетители к нам приходят постоянно, но люди и приезжают к нам на следующий год, через месяц, через два месяца. И, так будьте лучше. Мы стараемся, мы сейчас будем лучше, делать все, да, все для того, чтобы сделать все намного лучше, Антон, чем... Антон, я Антону вірю, що будуть робити все краще. Я просто хочу звернути увагу на те, що ви людям робите і подаєте. Міш, от Ольга Фреймут взяла пасту. Що не так було з тою карбонарою, Міш? Все не так було з карбонарою. Розкажи, що має бути з карбонарою, щоб її з'їла Фреймут? В чому головна особливість карбонари? Карбонара – це сливочно-яичний соус. По-разному готовят, ветчину добавляют там. Но самое главное, это то, что ферментация яйца происходит на горячих макаронах. Вот в чем смысл карбонары. Но если это карбонара, то я испанский летчик. Хорошо, я не буду с вами спорить сейчас. Не треба, скажи, Антон, с плотниками взагалі сперечаться про кухню, це неможливо. Скажи краще, що зараз з Ілоною, яку ми бачили в сюжеті, яка плакала, де вона? Она сейчас не работает в нашем заведении, она, к сожалению, уехала. Она сейчас в поисках работы, ну, потому что она считает себя виноватой. А почему она себя считает виноватой? Ну, потому что, вы понимаете, мы так сильно, ну, я не знаю, привязаны к этому заведению, что нам действительно хотелось бы что для чувствуете всех... себя там как дома и забываете о том, что это заведение, которое берет деньги знаешь, за угощение людей. Знаешь, как раз до Илоны найменьше, Анечка, претензий, мы действительно были шоковані станом кухни. Давайте згадаємо, як зберігалися продукти у літню днину. Пам'ятаєте, так? Тепер, пам'ятаєте, в якому стані була підлога? Теж пригадуєте. Це незабутнє. А, до речі, а що там з підлогою? Тому що я перший Слизька, раз бачив, як фрейм от отак, от як на ковзанах. Летом очень огромный ажиотаж людей, ну правда. Мы были заняты? Наше заведение направлено на то, в принципе, это меню самообслуживания. Мы официанты, мы просто помогаем... Так людина теперь сама, яка пришла, має прибрати за собой? Будь ласка, дозволь Антонові пояснити. Сережа, на простой вопрос, почему у нас только грязный пол, идет уже второй аргумент, который никакого отношения к грязному полу не имеет. Подождите, вы можете меня дослушать, пожалуйста? Так вы ответьте на вопрос. Зачекай, будь ласка. Нехай молодий чоловік закінчить свою фразу. Це може тривати безкінечно. Ах ти маніпулятори. Будь ласка. Ну, смотрите, потому что, может быть, что-то разлилось на тот момент. Может быть, протерли пол, вот, но под рукой не нашлось. А в холодильнику зберігалися супи, не накриті кришками у старих баняках. Чому? Антон, я перепрошую, можна відповідати, в мене складається враження, що Оля не надто хоче тебе зараз слухати, тоді Олі доведеться послухати твоїх колег, тому що наші журналісти приїхали в Білу дачу і взяли там кілька коментарів про твою ревізію. Давайте подивимось. Держим вам за чистоты. Я второй раз приехала с примерно с целью. Все плохо, забрать это. Мы настолько брудни, что меня знудило. Она пришла, как всегда, если не так. Обидно вот отношение не только к нам, а вообще ко всем. Вот я смотрела сколько передач, как она вот относится вот это, с таким, знаете, фу. Но в основном же люди работают и стараются. Ну, не, как бы совсем я не без рода. Есть такое, что приедешь, это заведение, и волосы дымом становятся. Так у нас все нормально. Готовимся, конечно, к сезону, тем более сейчас больше, ну, в основном местные только ходят в гости. В принципе, мало.
Власне, дорогие эксперты... Можно я скажу? Так, Лен, будь ласка. Судя по тому, что я сейчас увидала, это совершенно не картинка первого визита. Спасибо программе. Люди поняли, что грязь – это зло, и они, безусловно, исправились. Первое. Второе. То, что они готовят, продолжают готовить с салом, карбонару, я тоже в этом не сомневаюсь. Они глаза замылили, чистенько, аккуратно. Безусловно, спасибо, хотя бы начните еще. Вы отлично начали. Спасибо программе, спасибо Оле. Но еще знайте, то, что вы продаете, вы людей не обманываете. Давайте вы скажете, это власнику «Белой дачи». Зустречайте Геннадия Козуба. Доброго вечера, Геннадий. Здравствуйте. Геннадій, кажуть ваші колеги по цеху, що ви обманюєте своїх гостей, кажучи, що подаєте їм карбонару. Я прошу прощения. Официант является движущей силой продаж, правильно? Официант должен знать, клянусь вам, полностью технологию хотя бы в общих чертах. Вы согласны, что если он не знает это, то это вы его не научили? Естественно, я с вами согласен. Все, поэтому я не говорю, что вы обманываете, но его руками и словами вы извините. Скажите мне, пожалуйста, вот претензия, яка была до чистоты, и невже так тяжко в процессе рабочего дня, просто чтобы одна людина протерла подлогу? Потому что это реальный бардак, когда там ковзанка. Я с вами полностью согласен. Просто есть разные моменты, есть пиковые нагрузки. Вы как коллеги, вы понимаете. Коли я з командою зайшли, то у вашому залі не було 100% завантаженості. Було декілька столиків, можливо, відсотків 20 були на той момент у білій дачі. Уявляйте собі, якби був час пік і така підлога, якби офіціант, боронь Боже, забився на цій підлозі, як би ви себе почували? Плохо би почував. Согласитесь, что если бы не было недостатков, то и не было бы этой передачи. Мы дуже дякуємо вам за то, що у вас є недоліки, тому що я особливо притула має на хліб. Геннадій, ваш колектив не витримав тої ревізії, провалив цей екзамен. Були якісь санкції до своїх підлеглих? Ну, конечно, были. В холодильнике вот это вот бардак, люди за это были, скажем так, наказаны. Вот. Как нам исправлять ситуацию? Остается только что. Остается продолжать работать, но работать уже исправляя ошибки. А я розумію причину, чому у вас стало гірше, тому що коли дивлюся зараз на вас і маю можливість познайомитися, мені падає у вічі, Геннадій, ваша інтелігентність. Ви добре, ви дуже мирний. От ви не можете стукнути кулаком у столі і сказати, а тепер так, ви всі. Якщо зараз не будуть дотримуватися правила білої дачі, підтримувати цю репутацію, будете звільнені, розвернутися, гордо піти. Вам вилізти на спину так легко, якби ви були моїм чоловіком, я вже тут сиділа би в шубі і вся в діамантах. Грубо кажучи, Ольга Михайлівна натякає, що вам на білій дачі необхідний поганий поліцейський. Геннадій, ротація кадрів достатньо суттєва. Як можна виховати там командний дух, патріотизм до цього закладу, якщо людина прийшла, попрацювала сезон, кілька місяців і поїхала де-інде? Ви знаєте, от наше заведення, ми розраховували на те, що воно має працювати круглогодично. Звісно, коли наступає зимовий період, є ця проблема, нету потока туристов, того, который ожидался. Вот. И очень сложно сохранить коллектив. Кому-то хочется развиваться, кто-то видит, что он может развиваться дальше, едет там, искать себе новое какое-то рабочее место. Кто-то остается. Геннадий, я перепрошую, да. Передостанье до вас запитання. У нас как в поле чудес, когда кто-то с чем-то приходит, то треба рассказать, на что вы это принесли. Что вы принесли? Когда вы были у нас на ревизии, там висели картины на стенах. То есть да, это вони картина, дуже красиві. Это симпозиум современного искусства. Но все-таки ресторан – это такая вещь, где работают все чувства, правильно? Дякую. И визуальные в том числе. Я так само, чесно кажучи, подивований, тому що за підсумками ревізії цього закладу розгніваних працівників, я думав, що зараз сюди зарветься якийсь обурений, як це завжди буває, трохи з отакою розпальцовкою, власник почне хамити, а прийшов інтелігентний чоловік, який цікавиться сучасним мистецтвом. Спасибі вам, і вас дійсно, сподіваюся, все буде вдаватися.